і зробили програму підтримки добудови всіх тих об'єктів, які дуже важливі є для охорони здоров'я України і для українців в першу чергу. Зараз ми в Інституті нейрохірургії Рамаданова. З 2007 року був реалізований проєкт, але не так, ні в кого руки не доходили до того, щоб завершити будівництво. Ми за останні роки дофінансували, завершили, ви бачите, нові операційні, нові реанімаційне відділення, нові відділення для перебування хворих. Ну і саме головне, що тут прекрасні золоті руки у українських лікарів, які роблять абсолютно унікальні операції. Ми змінили зараз систему фінансування в цьому закладі. І зараз якраз тут кошти ходять за людиною.